Шановні українські прикордонники, брати і сестри українці, наші співплемінники, які сьогодні стоять на рубежах країни і захищають конституційний лад, територіальну цілісність нашої країни. Я хочу сказати вам, що ви захищаєте, стоїте на сторожі найбільшої європейської країни. Країни миролюбивої, але яка нікого не дасть розчленувати її, яка нікого не дасть знищити нашу незалежність. Шановні українські прикордонники, ми знаємо, що вам сьогодні тяжко. Ми розуміємо, що ви стоїте на передовій. Ми розуміємо, що ви перші можете піти у бій за незалежність нашої України. Але пам'ятайте, 46 мільйонів українців, дорослих і старих, чоловіків і жінок, моляться за вас, пам'ятають за вас, тримають кулаки за вас і готові в будь-яку хвилину підключитися, щоб допомагати разом, спільно обороняти нашу країну. Я переконаний, цей час лихоліття швидко мине, ми скоро будемо згадувати його як поганий сон і будемо жити в нормальній, європейській, великій Україні, де прикордонники й далі гідно нестимуть службу, захищатимуть своїх батьків, захищатимуть своїх дітей, захищатимуть кордони нашої непорушної великої України.